Учасники заходу зібралися біля храму Каспарівської ікони Божої Матері. Серед них Галина Запорощенко. Жінка розповідає, народилася на Західній Україні, де не голодували, але участь у ході скорботи вважає своїм обов'язком. Сьогодні я вийшла віддати шану невинно убієнним, помянути їхню світлу пам'ять. Якщо ми забудемо, що 4,5 мільйони невинних людей загинули просто через амбіції тодішньої влади, це був штучний геноцид, це був штучний голод, і ми це всі прекрасно знаємо. А ще 600 чи 700 тисяч українців не народилися з цієї причини. Ми не маємо права це забути. Учасники ходи вирушили проспектом Центральним. Рух автомобілів та пішоходів контролюють поліцейські. За півгодини люди прийшли до пам'ятного знаку жертвам голодоморів в Україні. Митрополит Миколаївський Богоявленський Володимир розпочинає літію за Україну. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. До пам'ятного знаку підходять представниці районів Миколаївщини. Кожна тримає у руках колосок та запалену лампадку. Далі загальнонаціональна хвилина мовчання та покладання квітів. Під час ходи скорботи поліцейські не зафіксували жодних протиправних дій. Під час ходи було обмежено рух транспорту. Заход пройшов без порушень публічного порядку. Володимир Степанов, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.